Великі магазини та магазинчики вільно продавати пиво без ліцензії можуть лише до кінця червня. З 1 липня пиво отримає статус алкогольного напою. Пиво й зараз належить до підакцизних товарів, а от з 1 липня стане ще й алкоголем. Для тих, хто здійснює торгівлю пивом, це має серйозні наслідки. Тобто торгівля пивом у нас, оскільки це буде алкогольний напій, вона неможлива без придбання ліцензії на роздрібну торгівлю алкогольними напоями. Окремої ліцензії для пива на сьогоднішній день не встановлено. Тобто діє загальна ліцензія на роздрібну торгівлю алкоголем. Вартість її для міста 8 тисяч гривень на рік. Проплата здійснюється щоквартально рівними частками, тобто по 2 тисячі гривень в квартал. Однак ліцензія на алкогольні напої видається лише на окремий, зареєстрований та введений в експлуатацію касовий апарат. Без наявності касового апарату ліцензія отримана бути не може. Тобто для того, щоб її отримати, спочатку треба перейнятися питанням встановлення касового апарату. І хоча платники єдиного податку другої групи відповідно до законодавства мають застосовувати касові апарати при розрахунках готівкою лише з 1 січня 2016 року, однак для платників другої групи, які торгують пивом, цей термін не актуальний. Пиво з 1 липня воно стає алкогольним напоєм, і на нього з 1 липня потрібна ліцензія. Тому на пиво з 1 липня потрібен касовий апарат. Отака от ланцюжок такий, який тягне за собою необхідність застосування платниками єдиного податку другої групи касових апаратів, які торгують для тих, хто торгує пивом, саме з 1 липня 2015 року. За словами податківців, багато підприємців цікавить питання, як податкова їх перевірятиме, якщо перевірки наразі заборонені законодавством. Дійсно, заборонені перевірки підприємств, установ та організацій, які мають дохід понад 20 мільйонів гривень. Але заборона на перевірки не діє щодо окремих питань застосування ліцензій, нарахування податку на доходи фізичних осіб та єдиного соціального внеску. І, що дуже важливо для нашої сьогоднішньої теми, з 1 липня цього року дозволені Податковим кодексом України перевірки з питань застосування касових апаратів. Тобто відповідаю на питання дуже багатьох наших підприємців, що з 1 липня ми можемо перевіряти наявність касових апаратів, відповідно, оприбуткована чи не оприбуткована готівка на робочому місці і застосовуватися певні штрафні санкції. Ну, зараз у нас сезон продажу пива. Тому я звертаюся до підприємців, які здійснюють торгівлю пивом, щоб ви дійсно можете, звісно, дочекатися самого 1 липня, але щоб на 1 липня у вас в асортименті пива не було, якщо ви не встановили касовий апарат. Тому що, щоб уберегти вас від небажаних штрафних санкцій і перевірок. Підприємцям, які торгують пивом і знаходяться на єдиному податку, з 1 липня переходити на загальну систему оподаткування не потрібно. Але необхідно або відмовитися від продажу пива, або придбати касовий апарат та ліцензію.